Тож до нашої студії завітав керівник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож проект «Кохання поза часом». Основні відомості про цей проект. Доброго ранку. Ви знаєте, 14 лютого ми визначаємо День Святого Валентина. Це свято кохання, ніжності і романтики. І саме Мендюк започаткував традицію робити приємні подарунки в будь-яке свято. Саме на День Святого Валентина ми започаткували акцію «Кохання поза часом», коли ми зможемо працювати з 8 до 24 години ночі. І будь-які закохані зможуть подати заяву на шлюб. А хто буде мати бажання і одружитися в цей день, ми також забезпечимо цю подію. Ух ти! Ми знаємо, що є можливість навіть урочистого укладання шлюбу у старофлотських казармах. Не тільки. Шлюбні церемонії, урочисті, театральні, вони будуть проходити і в старофлотських казармах, в музейному комплексі, і в Палаці урочистих подій Миколаївської міської ради, а також в Миколаївському драматичному театрі. Розкажіть, як зареєструватися, стати учасником? Значить, будь-які молодята, які будуть мати бажання одружитися саме в цей день, можуть подати заяву, прийти до відділів ДРАС, подати заяву і обрати час, який бажано для одруження. Якщо в цей день люди просто освічаться і вирішать створити родину, вони можуть подати заяву до 12 години ночі і обрати будь-який день, який їм зручно. Можна скористатися цією можливістю, що ЗАГСи працюють. Якщо люди вже вирішили, і в цей час, саме в цей день, День кохання, романтики, ніжності, будуть бажати одружитися, ми забезпечимо проведення їм святкової церемонії. Тобто, якщо люди вирішили, буквально все на днях, що вони хочуть у середу зробити собі весілля, в будь-який час, по бажанню людей, ми це зробимо. Навіть якщо я ось така, лежу собі на кроваті, лежу 10 годин вечора, я така, давай одружимось. Я думаю, що якщо ви так зробите, ми забезпечимо, тому що рекорд швидкості реєстрації шлюбу, який сьогодні є в Україні, це 26 хвилин. Нічого собі. Ну, якщо, я думаю, півгодини ви нам дасте, ми забезпечимо ваше бажання життя. Тобто до 12-ї я встигну. Встигнете. Які ще сюрпризи готуєте для молодят? Тому що дійсно це для закоханих від вашої установи дійсно найбільший подарунок. Дякую. Які ще сюрпризи будуть? У нас подарунки будуть різні. Це театралізовані шлюби. Це світлове шоу на території центральної відділу ДРАС міста Миколаєва. Це театралізоване шоу і реєстрація шлюбу в музейному комплексі. А саме головне, що ми продовжуємо свій меседж, що юстиція відкрита для людей, і не люди йдуть до чиновників, а чиновники йдуть до людей. Тому навіть не в позаробочий час, навіть в 23:00, Ми чекаємо там, де вам зручно. Ми чекаємо вас в музейному комплексі, ми чекаємо вас в музичному, в драматичному театрі міста Миколаїв, ми чекаємо на своїх робочих місцях, де вам зручно. І ми забезпечимо наш меседж юстиції відкрити для людей. Дійсно, великий подарунок, тому що поєднуєте серця, надаєте можливість у будь-який зручний час поєднати серця, можливо, зробити пропозицію руки і серця, але ще яка гарна економіка на світловому шоу, на Тамані, на ведучому. Тож, дорогі наші телеглядачі, приєднуйтесь до цієї акції, тому що це ж як романтично зареєструвати ж свій шлюб саме у День закоханих, у такій атмосфері і дійсно стати унікальним. Ми дякуємо нашому гостю, керівник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Як ви розумієте? Знаєте, я кажу, кохайтеся, а про документи подбає мені юст. Ось такою позитивною нотою, з нотою кохання.